Спокій, порядок та тиша у місті залежать від злагодженої професійної команди фахівців. І зараз ми маємо можливість познайомити вас з гостем, який прийшов до нашої студії, і поговоримо про роботу однієї з таких частин. Отож, командир Дніпровського полку охорони громадського порядку імені генерал-майора Олександра Радієвського Національної гвардії України Євген Шульга у нашій студії. Пане Євгене, дуже раді вас бачити. Отож, порядок в місті і його тиша та спокій залежать від того, наскільки професійно люди працюють. Яка роль відводиться вам і як саме ваша частина бере участь у цій справі? Доброго дня, Юлія. Саме правильно ви сказали, що наша частина займається охороною громадського порядку. От. І ми щоденно з середи по неділю військовослужбовці Національної гвардії України забезпечують охорону громадського порядку в місті Дніпро. У нас є 9 оперативних зон. Кожного дня ці зони можуть змінюватися у зв'язку з оперативною обстановкою, яка складається в місті. Щоденно на службу заступає порядка 40 патрулів піших по місту Дніпро. Також є автопатрулі, є ще патрулі з військовослужбовими собаками. Так, це можна їх побачити в місті, так? Тобто можна ходити спокійно та вільно, нічого не боятися. Коли ми виконуємо службу, да, є в кожного патруля свій маршрут, і вони забезпечують на даному маршруті порядок. Але у нас служба з охорони громадського порядку з 16 години до 22 години. До 22-ї. А як же тоді? А вночі тоді ви перекладаєте обов'язки вже на інші патрулі, так? Які працюють вже після вас. Є патрулі ще національної поліції та патрульної поліції. А коли ми заступаємо на службу з охорони громадського порядку, ми їх підсилюємо, вони нам надають допомогу, ми, звісно, їм надамо допомогу. А ви сьогодні розкажете про ті гучні справи, з якими вам доводилося зіштовхуватись, так, які доводилось вирішувати. Отож, хочеться справді поговорити про це. І щоб ви поділилися з мешканцями нашого міста, трохи про це розкажіть. Наскільки гучними вони є і в який період ставалися ці справи? Військовослужбовці кожного дня є правопорушення серед громадян, є люди, які чемні, а деякі люди не розуміють. Є затримання такі, як за наркотичні засоби зберігання або розповсюдження, також з холодною зброєю. На залізничному вокзалі є і боєприпаси, виявляють військовослужбовці, також службові собаки. Тобто купа різних, якийсь виділити один вид затримання, ну, на сьогодні це дуже важко. Тому що кожен військовослужбовець, він робить свою роботу, і він дуже відповідально її робить. Звичайно. А справді кожного дня відбуваються якісь випадки, вони пов'язані з чимось. Ну, от, наприклад, зараз карантин, можливо, погіршення економічної ситуації, і ми можемо статистику от прослідкувати саме з цим пов'язано, так? Ну, на ваш погляд, професійний. З чим пов'язані правопорушення і погіршення ситуації? Да, деякі підприємства там пішли на карантин, заборгованість по заробітній платі. Люди шукають десь, що може лежить не так. От, а військовослужбовці пильнують, тобто, і перевіряють, викликають поліцію і вже з поліцією розбираються. Чи це так, чи не так? А ми бачимо зараз ті світлини, які ви нам надали. Тут видно, як ви працюєте. Видно, що є піший такий ось командний склад. Так, чи скільки людей? Три? Чотири? Патруль, скільки? Три військовослужбовці. Три військовослужбовці, так. І бачимо, що собаки, і у пізній час також є патрулі. Чи є поодинокі такі патрулі? Чи обов'язково треба, щоб було по троє? У нас патрулі йдуть по три військовослужбовця, і вони взаємодіють один одному. Тобто є оперативна зона, є маршрути розписані. Якщо, наприклад, один патруль зупинив громадянина, він себе нечемно поводить, то вони можуть викликати на допомогу інший патруль, військовий наряд, який прийде їм на допомогу. Так, вони всі, радіозв'язок в оперативній зоні налагоджений. Також є фіксація, тобто з бодікамерами військовослужбовці заступають, щоб не було потім безпека. Так. Безпечніше і для них, і можна одразу отримати підкріплення, якщо у випадку, якщо може бути якась ситуація. Так? Тобто всі чують і знають, що відбувається саме з цим патрулем, який вийшов
на роботу на свою. Так? Нестандартні ситуації бувають. Так. З приводу собак, наскільки навчені собаки і чи зараз це займається окрема частина, ну от ваша 3036, як ви вчите собак і скільки собак є? У нас є кінологи, за якими закріплені службові собаки, також є кінологи, які приходять на службу за контрактом зі своїми собачками. У нас також, ми їх безкоштовно, як держава, годує цих собачок. От. І кожен кінолог розвиває як свою собаку, так і є державні. І вони заступають безпосередньо на службу з охорони громадського порядку зі своїми собачками. І навіть коли звертається до порушника, то коли є службова собака, люди реагують трошки знервовано. Угу. Коли так. бачать службову собаку. Звичайно, собака чує і швидше може зреагувати. Так. І треба слідкувати також, щоб і собака себе почувала добре, так? Так. І щоб можна було навести одразу порядок. Скажіть, будь ласка, з приводу ось транспорту. Ми пам'ятаємо ті часи, коли кінний був теж вид транспорту, і наша поліція керувалася ось такими видами послуг. Скажіть, будь ласка, чи от трошки зараз відійшли від цієї теми, можливо, незручно, можливо, невигідно, можливо, ще якось. Можливо, велосипеди, можливо, там якісь мотоцикли, чи окрім автомобілів, от на ваш погляд, там, де незручно буде проїхати автомобілеві, чи розробляли ви такий метод, де можна було би використовувати інший вид транспорту? У нас є патрулі, окрім піших, є ще патрулі на велосипедах у Національній гвардії. Вони також використовуються. Це в літній час дуже зручно реагувати на дані правопорушення. І також для профілактики патруль на велосипеді, він охоплює більшу частину території, ніж піший. І може проїхати там, де автомобільний патруль не може проїхати. Це дуже зручно і, я вважаю, це вже в 21 сторіччі, це саме так і треба. Але можна наздогнати так тих, хто біжить, наприклад, хто втікає. Так. А якщо треба швидше, то вже тоді автомобіль треба під'єднувати. Так? Всі патрулі, вони зв'язок тримають один з одним. Якщо треба допомога, вони взаємодіють одразу. Угу. Пане Євгене, ось підготовка молодих виконавців служби, наскільки вона є активною і хто цим займається, хто поповнює лави? У нас є військовослужбовці за контрактом, звісно, офіцери і також солдати строкової служби, які приходять до нашу військову частину на півтора роки або на рік. От, вони проходять підготовку, складають військову присягу, і потім у них йде підготовка за призначенням. Коли вони пройдуть підготовку за призначенням, потім у них йде практичне стажування несення служби з охорони громадського порядку, і потім йде допуск до самостійного несення служби, і вони вже самостійно можуть заступати в складі там третіх номерів патрулі і виконувати службу на протязі періоду служби. А пане Євгене, ми бачили з фотографій такі от дуже класні світлини, де ви спілкуєтесь з дітьми, там з мамами, то так дуже мило дивитися і бачимо, що вам довіряють. От з приводу довіри у нашого суспільства якось не склалося довіряти настільки на 100% органам, там які можуть навести лад і порядок у нашому місті. Ну, наприклад, так чи взагалі в країні. На ваш погляд, тут вже покращилась ситуація з довірою? Все залежить від людей. Довіра завжди повинна бути, і ми націлюємо наших військовослужбовців працювати на довіру. Дуже багато батьків звертається в літній час, коли, наприклад, на дитячому майданчику гуляють з дітьми, да? Дитина відбігла кудись, і батьки її знайти не можуть. І вони звертаються, звісно, в поліцію. І ми також реагуємо дуже швидко, і за літній час ми також, діти, які зникли, ми їх знаходили, повертали батькам, вони нам дякували. Ну, і військовослужбовці з честю даний обов'язок виконували з захватом. Так, це справді дуже важливо, і ми знаємо, що і в літній час, і взагалі от зараз свята будуть, теж діти мають більше часу і почнуть ходити кудись, і треба теж розуміти, як правильно себе поводити. А з приводу ось швидкого реагування, от як зателефонувати так, щоб можна було одразу вийти на вас, не 102, можливо, ще інший є номер, за яким можна було би одразу сповістити про неприємність, про якусь ситуацію, можливо, ще розкажете про це трошки. В
час, коли ми виходимо на службу, на патрулювання, це з 16-ї години, ми взаємодіємо з національною поліцією, з патрульною поліцією. У нас також є планшетні пристрої. Якщо людина звернулася на 102, одразу дзвінок цей приймається і йде виклик на даний планшет. І, звісно, військовослужбовець, начальник патруля, він одразу бачить, що це на його маршруті, і він одразу вказане місце прибуває. Це його обов'язок прямий. А, тобто тільки через 102, так? Ну, 102, поки що так. Єдиний номер, за яким може бути реагування, а вже посилене, то вже, мабуть, будуть звертатися вже й до вас. Ну, це і правильно, що є один номер 102, люди його знають, вони на нього звертаються, тому що взаємодія вона є в системі. І ми надаємо допомогу під час несення служби, там, патрульній поліції. Ми перші прибуваємо, да, а звісно, потім вже екіпаж там, патрульної поліції або національної поліції прибуває і вже разом діють в даній ситуації. А чому ви обрали для себе таку роботу? І це ж, я так розумію, на все життя. Тобто ви пішли охороняти, так, надавати спокій, так, і це справді така робота, яка вимагає постійної такої витримки, так, і нервової витримки також. Тобто це не проста робота, якою, хоча в кожної роботи, мабуть, є свої особливості, так, але ви обрали саме таку. Чому? Я вважаю, це ще з самого дитинства хотілося бути нам військовим, да, як на російській мові, там, красивим, здоровенним, да, воєнним. От. Ну, звісно, воно так пішло по життю, вступив до лав тоді ще Академії внутрішніх військ. От. Потім в 2009 році закінчив навчання. І так уже, коли пройшов командиром взвода, в мене з'явилися вже підлеглі. От. Потім командиром роти, там, заступником командира батальйону. Потім там в штабі трошки попрацював, потім знов вступив в академію вже на оперативно-тактичний рівень. І так життя склалося, назад дороги немає, треба виконувати свої обов'язки. Ну і це до душі. Так, а в АТО, от вам також довелось там побувати, так? Так. А на який термін ви туди поїхали? Це був складний на той час 2014 рік, це 15-й рік був складний. І отримавши розпорядження, особовий склад полку вибув для виконання завдань в антитерористичній операції. От, і ми тоді виконували завдання, це під Слов'янськом. Тоді була незрозуміла обстановка і ситуація. Ну, особовий склад справився. Саме головне, що всі прибули живі, неушкоджені. Так. Це саме головне. От, і на сьогоднішній день частина, ну, є частині чим пишатися. Є багато людей, які захищали територіальну цілісність та незалежність нашої держави. Я вважаю, що і сьогодні, дякуючи хлопцям, які по сьогоднішній день виконують завдання на блокпостах та взводних опорних пунктах, також стримують ворога, щоб він не просунувся далі. Я думаю, що ви не пошкодували про свій вибір у житті, так? І вже так. Зараз маєте і нагороди, і маєте можливість керувати людьми, тобто кар'єра, яку ви обрали, вона для вас успішною є. Наостанок хочеться почути від вас теж побажання, тому що ви святкуєте, так, от з понеділка святкуєте вже річницю. І розкажіть, як взагалі люди долучаються, як вони вас сприймають і наскільки вам приємно це чути на сьогодні. Так, часи змінюються, треба бути відвертим до людей, тоді люди довіряють. І, користуючись нагодою, хочу привітати особовий склад 16-го полку імені генерал-майора Олександра Радієвського з 30-ю річницею створення Дня військової частини. Хочу побажати, перш за все, це мирного неба всьому особовому складу, нашій державі, міцного-міцного козацького здоров'я, щоб всі плани, які задумали, вони збувалися. Також привітати наших ветеранів, ми їх також дуже любимо. Надаємо увагу. От, їм також в такий складний час пандемії, також міцного здоров'я, щоб вони їх берегли себе, а ми будемо берегти їх. Ми приєднуємося до цих побажань. Бажаємо вам міцного здоров'я. А нехай хлопці себе почувають завжди добре, впевнено, щоб нічого поганого не ставалося. І вони залишалися, щоб такими ж мужніми і викликали довіру у наших громадян. Ну а ми всім вам теж вдячні за увагу. Залишайтеся з телеканалом «Відкритий». Дивіться нас з понеділка по п'ятницю о 13:30. А ми зустрінемося з вами вже завтра о 13:30. До побачення.